команда швейцарских фунтов с протеминной деятельностью. Итак, Алекс, музыкант, Антон из Славянска, Анечка из Святогирска. Мальчик, идите сюда, вы идите сюда. Глеб Андреевич. Глеб Андреевич, да. Елена Петровна. Вика. Хорошо. Чужі іграшки не можна брати, тому що вони чужі. Правильно? Так. Чужі іграшки можуть ще й небезпечні бути. У вас у кожного є свої іграшки, які ви дуже любите гратися, так? Так. Ніколи ми не беремо чужі іграшки, а граємося тільки своїми. Домовились? Так. Молодці. У лісі з'явилися набагато страшніші предмети, які можуть вибухнути. Це дуже небезпечні предмети. Ми показуємо ось так хрестик. Це означає, що ми до них не підійдемо. О! Мабуть, це шишка. Я так думаю, що шишка. Це не шишка? А що це? Не знайду. А скажіть, діти, а що потрібно найперше зробити, якщо такий предмет побачити? Відійти. Так, а ну відходимо всі. Відходимо, а потім що? Дорослих. Покликати дорослих. Ми одна сім'я. Улыбнись тому, кто справа, улыбнись тому, кто слева. Мы одна семья. Вы мои, ты и я, и это и спи. Руку дай тому, кто справа, руку дай тому, кто слева. Мы одна семья. Ми зараз в Новгородському, яке під Горлівкою. В принципі, з 9-го поверха Горлівку вже видно на горизонті. В деяких місцях по полю 4 кілометри до Горлівки. Ну, це зовсім нічого, тому що для танка це одна хвилина їзди. Ну да, передній світ лучше виключити, а задній. Дана, Лена. Меня зовут Варя Гречка. Варя. Я Илюша. Илюша. Иларион. Иларион. Вот у меня два друга. В них есть мячик, но под ногами есть еще какой-то опасный предмет. Да. Давайте я вас познакомлю со своим учеником Ёжиком. Познакомиться? Да. Давайте его позовем к нам. Ёжик. Я там сплю себе, понимаешь ли, в норке. Это опасный предмет? Да! А трогать его можно? Нет! Может, все-таки я возьму и отнесу ее к своему другу? Нет! Я, наверное, еще палочкой тыкну в нее. Доктор Айболит, он на помощь нам спешит. Ребята, что здесь произошло? А вы скажите, а наш Ёжик будет жить? Не переживайте, мы спасатели, именно та служба, которая очищает наши леса и поля от всех этих опасных предметов. И если мы видим такой знак где-то на дороге, то на эту территорию мы не заходим. То значит, на эту территорию ходить что? Нельзя! Ми їм показуємо, якої форми небезпечні предмети, якого вони кольору, і щоб вони назавжди зрозуміли, що не підходити, не палити, не пиляти, не переносити, не копати, нічого взагалі ніколи з ними не можна робити. А треба про це все повідомляти дорослим. І для цього всього ось ця вся сказка.